Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівського міськвиконкому. Традиційно розглядали питання, які потребують щомісячного вирішення. Також заслухали звіти керівників двох комунальних підприємств – Мукачівський водоканал та Мукачівпасттранс. Водопостачання, заміна ділянок водопровідних мереж протяжністю 640 метрів. Ще одним досягненням є те, що вдалося розширити зону водопостачання, прозвітував Ігор Федорняк. До забору Пружна було підключено на цілодобове водопостачання мешканці вулиці Ілони Зрінні, вулиці Льва Толстого до кінця до світлофора по вулиці Ілони Зрінні. На цілодобове водопостачання було підключено будинок на Берегівській 108 і будинок номер 2 по вулиці Дорошенко Петра. Продовжуємо графік подачі води до 18 годин по вулицям, які відносяться до забору Севастопольський. За 2018 рік вдалося підключити до водопостачання 72% населення Мукачева. Невирішеним питанням залишається район Підгоряни. Під час обговорень міський голова зазначив, що і звичайним громадянам, і підприємцям необхідно встановити нові смарт-лічильники. До звіту директора комунального підприємства «Мукачівський водоканал» був ряд зауважень від присутніх. Питання щодо роботи перше півріччя 2019 року складається на покращенню водопостачання у районі Підгоряни і встановлення певних лічильників для фізичних і юридичних осіб. Це не є тот перспективний план, та реконструкція водопостачання, яка б могла забезпечити щодобове постачання води. Які прибутки, скільки було заплачено податків. Також заслухали звіт про пророблену роботу за 2018 рік комунального підприємства «Мукачівпасттранс». На даний час кожен автобус подавав близько 90 тисяч кілометрів. Інше додаткове обладнання, яке встановлено в транспортних засобах, працює справно. У квітні 2018 року вдалося запровадити ще один спосіб розрахунку за проїзд, а саме картку багаторазового використання. Перевагами даного функціоналу є швидке спрацювання при оплаті проїзду, можливість поповнити картку у всіх авторизованих точках продажу квитків на будь-яку кількість проїздів. Мережа реалізації електронних квитків добре розвинена. На даний час діє 37 точок продажу, які максимально наближені до зупинок міського транспорту. Прозвітували і про фінансовий дохід та збитки даного підприємства. 1 січня 2018 року по 31 грудня автобусами нашого підприємства було перевезено 3 мільйони 379 тисяч пасажирів. Валовий дохід підприємства за цей період склав 15 мільйонів 692 тисячі гривень. У році відбулася реорганізація комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» шляхом приєднання його до комунального підприємства «Мукачівпасттранс». За минулий рік фінансовий збиток склав близько 3 мільйонів гривень, що складається в основному з амортизації самих транспортних засобів. Після короткого звіту присутні згадали, що у тому ж 2018 році підняли тарифи за проїзд. І логічним було питання, чи це допомагає комунальному підприємству впоратися з боргами. Як зазначає керівник, 7 гривень за проїзд – це обґрунтована плата. Що стосується тарифів, дивіться, не важко порахувати, дійсно в межах 10 тисяч людей ми перевозимо в день. Тобто в місяць це 300 тисяч. По тарифу 5 це є 1 500 000, по тарифу 4, який складав ще до травня того року, це є 1 200 000. Тобто тоді навпаки ми ще могли тільки збирати менше валового доходу. Відповідно, ми вже вийшли вперед, кращі показники фінансові, звичайно, після того, як піднявся тариф на. Що здалося дивним у звіті директора, то те, що це комунальне підприємство працює у збиток. І коли керівником цього підприємства було сказано, що в принципі збитки це планові, я не розумію, як можна говорити, що в принципі тим валовим доходом, який вони сьогодні збирають, понад 1,5 мільйона, вони забезпечують всі свої витрати. Коли розказав за витрати, то я не розумію, як можна заробляти меншу суму, як ти тратиш на щось. Вже на наступному засіданні виконкому будуть розглядати питання Мукачівського аеропорту та звіт Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто».